20 на годинниках. Час новин на АТР. Підбиваємо підсумки п'ятниці 20 жовтня. В студії Софія Бляєва. Мої вітання. 2 місяці арешту без права внесення застави. Таку міру запобіжного заходу обрав суд, підозрювані у скоєнні смертельного ДТП у Харкові. 20-річна донька місцевого бізнесмена Олена Зайцева своєї провини не визнає. Водночас родина Зайцевих вже запропонувала грошові компенсації сім'ям загиблих унаслідок аварії. Прокурори звітують про виявлені наркотики у крові Зайцевої. Свідчення ж самої Зайцевої та її захисту суперечать один одному. Про все це докладніше далі. Зал суду переповнений ледь вміщує журналістів. Крім учасників процесу, на засіданні присутні й бригада медиків. Усе тому, що Олені Зайцевій під час слідчих дій кілька разів ставало зле. Повідомила її адвокат Юлія Козирєва. Окрім того, вона заявила, що у жахливій ДТП, де загинуло 5 людей, винна не Олена Зайцева, а водій іншої машини – Volkswagen Touareg. Про це, каже Козирєва, свідчить відео з камер спостереження, бо саме Touareg врізався у Lexus, а той, перекидаючись, врізався у натовп людей. Разом з тим, адвокатка заявила, що родина Зайцевої запропонувала фінансову допомогу родинам загиблих та постраждалих під час аварії. Нет объективных данных, которые свидетельствуют о том, кто же все же виновен в данном ДТП. Все равно семья, родные, родители Зайцевой и Лены считают необходимым оказати цю допомогу. Також адвокат повідомила, що її підзахисна приймала заспокійливі ліки перед тим, як у неї брали аналізи на вміст алкоголю та наркотиків. Однак сама Зайцева перед заявою адвоката зізналася суду, що ніяких медичних препаратів не вживала. А за даними експертизи, що оприлюднив прокурор, у крові Зайцевої було виявлено опіати. Це наркотична речовина, яка найчастіше зустрічається у морфіні і героїні. У Зайцевої Олени Олегівни встановлений факт вживання опіатів. Знайдені після ДТП. Ну і слід вважати, що на момент ДТП також вона була в стані наркотичного сп'яніння, тому що вони держаться тривалий час. Тим часом у харківській лікарні розказали про стан постраждалих під час ДТП. Стан їх, кажуть, суттєво не змінився. Вагітна жінка, що втратила під авто, залишається в медикаментозному сні. Лікарі збирають консиліум, аби вирішити, чи виводити її з цього стану. Одна из тех женщин, которые находятся в реанимации, состояние которых расценивалось как тяжелое и крайне тяжелое, одну удалось стабилизировать. Сейчас идут попытки перевода ее на самостоятельное дыхание, то есть, скорее всего, она будет дышать самостоятельно. Вторая, тоже, которая расценивалась как крайне тяжелая, на данный момент ближе к стабильному. Тяжелая, но стабилизируется. Ця аварія забрала життя 5 людей. Народний депутат, член колегії МВС Антон Геращенко заявив, що Зайцеву вже тричі штрафували за проїзд на червоне світло і перевищення швидкості. А в той вечір вона брала участь у перегонах по нічному Харкову. Майстер спорту України міжнародного класу з автомобільного спорту Олексій Мочалов вважає, що подібних інцидентів можна уникнути, якщо посилити відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Всі аварії на світі происходят по 2 причинам. Превышение разумной для данных условий эксплуатации скорости и переоценка собственных возможностей как водителя. Все остальные случаи, кроме падения Тунгусского метеорита, это производные из этих 2 варіантів. Аварія сталася ввечері 18 жовтня у Харкові. Автомобіль Lexus, який їхав на червоне світло, вилетів на тротуар та перекинувся. За кермом перебувала 20-річна Олена Зайцева, донька харківського бізнесмена. Тепер їй загрожує до 10 років позбавлення волі. Ескандер Маметов, Заман, АТР. Ще 2 місяці носити електронний браслет, не виїжджати з Києва без дозволу слідчого і здати свої паспорти. Суд задовільнив клопотання антикорупційної прокуратури і зобов'язав нардепа Борислава Розенблата виконати ці вимоги. Його підозрюють в отриманні хабаря у майже $300 тисяч. За даними слідства, ці гроші він начебто отримав від іноземної компанії за сприяння у видобутку бурштину. Як на це рішення суду відреагував Борислав Розенблат, знає наш журналіст Віктор Пономарьов. Він наживо з нами з зали суда. Віктор, тобі слово.
Власне, судове засідання закінчилося півгодини тому. Клопотання прокурорів щодо покладання обов'язків повністю задовольнили. Це рішення означає, що Борислав Розенблат зобов'язаний буде носити електронний браслет протягом 2 місяців до 18 грудня цього року, не покидати межі Києва без дозволу слідчого, здати усі свої паспорти та не спілкуватися із особами, які можуть бути причетні до цієї справи. Це близько 15 людей. Сам Розенблат визнав це рішення суду незаконним. Ось як він це прокоментував. Суддя виніс неправосудне рішення. Воно на сьогоднішній день практично суперечить законодавству. Я не вбачаю жодних ніяких дій, тому що, в принципі, те, що відбулося, я вважаю, це відбулося під тиском того ж самого НАБУ. Я тільки що заявив про те, що дійсно, як мені стало вже більш-менш відомо про вчорашньому інциденту, і я заявляю на камеру, що вчора, поміж того, що було зроблено злочин проти мене, він ще був зроблений злочин на території іноземної держави. Тому що борт корабля, а іменно літака компанії «Візер», належить Угорщині. Власне, прокурор спеціальної антикорупційної прокуратури Віталій Кравець задоволений цим рішенням повністю. Послухаємо його. На наше переконання, це дозволить нам в повному обсязі забезпечити належну поведінку всіх фігурантів кримінального провадження і належним чином продовжити досудове розслідування кримінального провадження. У Борислав Розенблат може оскаржити це рішення протягом 5 днів, так сказав суд. І Борислав Розенблат також підтвердив, що вони з адвокатами будуть оскаржувати це рішення. Також він додав, що він подасть заяву щодо дій Національного антикорупційного бюро до Генеральної прокуратури стосовно того, що його вчора зняли з літака та обшукали. На цьому у мене все. Дякую, Вікторе. Це був наш кореспондент Віктор Пономарьов. Він слідкує за розвитком подій щодо бурштинової справи. А кілька годин тому НАБУ порушила нову карну справу щодо Борислава Розенблата. Детективи підозрюють, що йому видали дипломатичний паспорт на основі підроблених офіційних документів. І сьогодні в НАБУ пояснили, чому Розенблата зняли з рейсу в аеропорту Жуляни напередодні. Там кажуть, що запобігли вивезенню за кордон важливих для слідства матеріалів. Розенблат начебто намагався вивезти засоби комунікації, що могли містити сліди скоєних злочинів по бурштиновій справі. У депутата вилучили телефон, планшет та коштовності. Заходьте сюди. Є у вас з собою речі, які є речовим доказом кримінального провадження номер 42.16.80.37.12, а саме пов'язаним з розумінням інтересів щодо незаконного видобутку бурштину. Прошу вас викласти речі, які у вас є. 1, 2 з камінням, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11. А поняті, дивіться, будь ласка. За інформацією слідства, підозрюваний планував вивезти за межі України засоби комунікації, що могли містити інформацію з приховування слідів раніше вчинених злочинів, а також інше майно для унеможливлення його арешту в рамках кримінального провадження. Звільнити вулицю Грушевського та очистити проїзди біля парламенту. Це вимоги правоохоронців до антикорупційного майдану, що 4-й день чергує в урядовому кварталі Києва. Подальші плани мітингувальників дізнавалися наші журналісти. Зранку поліцейські закликають пікетувальників розійтись з вулиці Грушевського. З проханням звільнити проїзну частину вулиці Грушевського та перемістити наметове містечко до паркової зони.
Проїзд має бути вільним, а мітингувальники всі в парк, наполягають правоохоронці. Перше, ми не просимо, ми вимагаємо звільнити вулицю Грушевського. І поки вимагаємо це в спосіб переконання. І ми вважаємо, що нам вдасться переконати все ж таки добровільно звільнити, я підкреслю, для вільного проїзду, для зручності мешканців міста Києва. І перейти, поки в Мар'їнський парк. Киянка Алла з правоохоронцями згодна. Каже, через ці мітинги не може спокійно прогулятись парком з онуком. Мы хотели в парке погулять, и теперь я волнуюсь, что там все-таки палатки. Может, не надо туда идти? Они же агрессивно, наверное, настроены. Я не знаю, мне кажется, что это не очень приятно встретиться с ними. І ці пробки також заважають, а ще більше заважає нерозуміння, що це все можна врегулювати. Оце ходжу донизу, туди потім сідаю на машину, тому що мені на Поділ треба, тому пішки там залишаю, сюди піднімаюся і опускаюся. На перекритій вулиці скаржаться і водії. Серед них і Олександр. Він вже 4 дні до роботи дістається пішки. Пробки також заважають, а ще більше заважає нерозуміння, що це все можна врегулювати. Оце ходжу донизу, туди потім сідаю на машину, тому що мені на Поділ треба, тому пішки там залишаю, сюди піднімаюся і опускаюся. Киянин Валерій на мітингу з самого початку. Тут висловлює громадську позицію і впевнений, цей мітинг не заважає життю столиці. А здесь, извините, проезжей части 100 метров. Вот вокруг же можно проехать. Никаких проблем абсолютно. Інші активісти стверджують, що саме силовики перекрили вулиці. Загородили проїзд автотранспорту не ми, а представники влади, поліції, Національної гвардії. Зараз стоять їхні автомобілі, їхні загородки. Зараз винні вони. Вони перекривають шлях. І за квартал до цього, за квартал, всі квартали перекриті не нами. Ми знаходимося тут, а вони перекривають всі дороги. Вимоги поліції покликані не перемістити протест, а припинити його, кажуть організатори пікету, де протестувати мають вирішувати самі учасники акції. Ставили вже намети, вони розмістилися там, і спроба їх продати в Мар'їнський парк буде супроводжуватися насильством і кровопролиттям. Наступні 2 тижні у парламенті не пленарні, але активісти планують залишатись під парламентом до того часу, поки всі їхні вимоги не будуть виконані. Оксана Гуцул, Дарина Іванютенко, Іслям Пінка, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Вбитий у березні у центрі Києва екс-депутат Держдуми Росії Денис Вороненков перед смертю хотів оприлюднити невідомі факти щодо анексії Криму та окупації Донбасу, а також дані щодо причетності до цих злочинів окремих можновладців з Росії. Про це повідомив його соратник, також колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов. Він вважає, що саме це могло стати мотивом для вбивства Вороненкова. Что здесь ключевым было не показания по делу Януковича, а те расследования, которыми занимался Денис и которыми он собирался заниматься и в будущем. И вот как раз в этот мотив я верю на 100%, потому что Денис был специалистом по борьбе с контрабандой. Контрабанда – это то, что финансирует войну в Украине, прежде всего на востоке Украины. Соответственно, раскрытие этих финансовых потоков – это конкретный удар по конкретным российским силовикам. Захоплений Крим без права на протест. У Києві активісти презентували інфографіку по обшукам і облавам на окупованому півострові. Правозахисники і активісти кажуть, що кримчани втратили право навіть на мирні збори. Докладніше в нашому сюжеті. Призначити покарання – таке завдання суддів в окупованому Криму, розповідає правозахисниця Ліля Гремечі. Вони працюють за вказівкою прокремлівського режиму і що жоден суддя не виправдав ні одного активіста. У судьи нет выбора – признать человека виновным или оправдать его. У судьи есть выбор только лишь в том, какое назначено ему наказание. В сумме штрафов, то есть от 10 до 20 тысяч, либо в количестве дней административного ареста. Все уже заранее спланировано, и у судьи уже есть установка, как должно закончиться каждое конкретное дело.
Мета переслідування кримчан, на думку правозахисників, змусити замовчати усіх незгодних з сьогоднішніми реаліями в окупованому Криму. Найбільш гучні справи – це 3 травня 2014 року. Тоді декілька тисяч кримських татар вийшли до тимчасового адміністративного кордону з материком на зустріч до лідера Мустафи Джемілєва. В результаті Кремль заборонив йому в'їзд до Криму на 5 років, а понад сотні активістам окупаційний суд виписав штрафи, 4 засудив умовно. А за участь у мітингу за територіальну цілісність України, що відбувся 26 лютого 2014-го, Ахтема Чийгоза звинуватили у заворушеннях і засудили до 8 років ув'язнення. Не вщухають репресії і за релігійною ознакою. Останні обшуки завершилися арештом 6 кримських татар. Юристами Української Гельсінської спілки вже подано десятки звернень до Європейського суду. Ми дуже сподіваємося, що ці правові засоби дадуть свої результати і такій неправомірній поведінці владі Російської Федерації щодо брутального втручання в свободу мирних зібрань буде надана правова оцінка на міжнародному рівні. 300 активістам окупаційний суд виніс адміністративні вироки, штрафи на загальну суму понад 1 300 000 гривень. До кримінальної відповідальності притягнули 12 людей. Суди по іншим активістам тривають і досі. Однак кримські татари, зазначили Гемеджі, продовжуватимуть свою боротьбу за батьківщину. Подтверждением этому стало 14 октября, когда большое количество людей вышло с одиночными пикетами, с попыткой донести не только крымским властям, не только российским властям, но и всему международному сообществу, что крымские татары не являются экстремистами и не являются террористами. Правозахисники та адвокати не виключають, якщо репресії щодо кримських татар посилюватимуться, у відповідь окупаційна влада отримує бурхливу реакцію громадськості, в тому числі і світової. Ельвіна Сидбулаєва, Євген Казикін, Заман, АТР. 4 фігурантів так званої справи Хізбут Тахрір залишили під вартою. Таке рішення ухвалив підконтрольний Росії Сімферопольський суд. Про це розповів один з адвокатів підозрюваних Едем Самедляєв. Він зазначив, що суддя відхилив апеляцію, яку подав захист про скасування запобіжного заходу для Рифата Алімова, Вадима Сирука, Марлена Асанова і Мамета Белялова. Їм висунули підозру, начебто, причетності до організації Хізбут Тахрір, яка в Росії вважається терористичною. Те же основания, может скрыться, может повлиять на следствие, уничтожить доказательства. Мы указывали на то, что следствие уже закончено, все доказательства собраны, все свидетели опрошены, на кого влиять и что уничтожать непонятно. У ребят имеется 2 гражданства, хотя мы указывали, что 2 гражданства имеются у 99% крымчан, а также судей и прокуроров. Тогда, соответственно, всех надо изолировать от общества. У Києві згадують радянського генерала і правозахисника Петра Григоренка. На вечір до його 110-ї річниці зібрались члени Меджлісу, переселенці з Криму, нащадки тих, кого захищав генерал. Петро Григоренко був одним з борців за права кримських татар після депортації. Він і вимагав їхнього повернення на батьківщину. Указ про депортацію назвав найбрехливішим і лицемірним. Для крымских татар он имеет особое значение, потому что многие годы боролся, отстаивал права крымско-татарского народа. И я думаю, что он для крымских татар сделал больше, чем кто-либо даже из самих крымских татар. Благодаря ему тема крымских татар, беззаконие против крымско-татарского народа стали известны всему свету. На Херсонщині шукали таланти. У Новоолексіївці відбувся відбірковий тур дитячого конкурсу «Татлесєс». Цього разу професійне журі відбирало найкращих співаків та читців. Номери обдарованих артистів на власні очі бачили мої колеги. До Новоолексіївського будинку культури сходяться батьки і діти із яскравими костюмами. Ельвіна приїхала сюди із села Рикове. Хвилюється, поправляє костюм перед дзеркалом. Повторює пісню, яку заспіває сьогодні зі сцени.
Это означает, что у крымских татар есть своя родина, и она очень красивая. И мы очень любим свою родину. Людмила та Санія з Новоолексіївки теж перевіряють своє розкішне національне вбрання. Санія – кримська татарка. Вона сьогодні співатиме святкову пісню. Эй, Байрам Эркунусун, Хальбинды Шасын. Это рассказывается про народ. То, что он... Про праздник, что в народе праздник большой. Вот. Людмила ж українка. Аби взяти участь у відборі, спеціально вивчила пісню кримсько-татарською. Хочу просто доставить удовольствие слушателям и показать, что не только крымские татары могут петь крымско-татарские песни, но и украинские девушки, как я. Конкурс починається. Попри те, що відбирають лише співаків та читців, такий культурний захід – визначна подія для творчої молоді району, тож на сцені і музиканти, і танцюристи. Кілька годин тут панує світ кримсько-татарської культури. Несмотря на то, что сегодня Татлы съезд может проходить в Крыму, телеканал АТР не прекратил эту традицию в ярких, очень красочных конкурсах для нашего народа. Поэтому впервые в Украине отборочный тур крымско-татарского шоу «Татлы съезд» проходит в Новоалексеевке, где могут участвовать дети со всей Украины и Крыма. Тайре почула про конкурс лише 2 дні тому і привела сюди маленьку Софійку. Вона розповідатиме віршик кримсько-татарською, який вивчила в садочку. Дівчинка соромиться, але мати вважає, що такі культурні заходи дуже важливі для дітей, тож пропускати їх не слід. Это очень большой стимул для детей. У нас очень редко такие фестивали бывают, концерты, да. Ну, дети сидят дома, забитые перед компьютером. Так вот, концерты, фестивали, мы стремимся к чему-то, мы стараемся, пытаемся. Я считаю, что это очень хорошо. И дай Бог, чтобы это было каждый год, и дети будут показывать свои таланты, у них будет стремление к чему-то в жизни. За словами організаторів конкурсу, з часом вони планують розширити географію відбіркових турів, аби залучити якомога більше кримських татар з усієї України до популяризації національної культури. Сьогодні ж кращі читці та співаки отримують путівку у другий тур конкурсу, що відкриє перед ними більші творчі перспективи. Євген Кучеров, Заман, АТР. Наразі це все. Більше розкаже мій колега Шевкет Наматулаєв о 21-й. Далі на АТР інформаційна програма «Ахшам». Залишайтеся з нами.